громадський транспорт у Львові задурно. От просто задякую. А ще кондиціонери та клімат-контроль у кожному салоні. При цьому потрібно знову кардинально змінити схему міських маршрутів, щоб всім було зручно. Чого тільки не почуєш перед місцевими виборами. Але давайте відкинемо усі ці політичні фантазії на догоду виборцям і опустимося на цю грішну землю. Це програма «Стінка на стінку». Я, Віталій Кубліков, вітаю вас. І сьогодні пропоную говорити лише фактами. У цьому мені допоможуть гості нашої студії. Це Андрій Білий, заступник керівника міського департаменту ЖКГ та інфраструктури, а також Ігор Самардак, директор концерну «Екопастранс». Отож, як змінився громадський транспорт у нашому місті за останні 5-10 років і які маємо перспективи розвитку? Нам цікава і ваша думка на порталі «Західнет» у вкладці «Стінка на стінку». Відкрито наше тематичне інтерактивне голосування. Та перш ніж розпочати розмову, я пропоную переглянути сюжет про міський транспорт майбутнього, який вже сьогодні курсує Львовом. Ось цей електробус є у Львові вже кілька років, але, на жаль, поки що один. Тому спіймати його на міських маршрутах вдається нечасто. Зрештою, зовні від звичайного автобуса він відрізняється мало, зате для водія різниця суттєва. Це є він просто на електриці, автобус на солярці. А тролейбус – то що штанги, тут штангів немає, набагато легше. Немає ні шуму, ні запаху, бензин, соляри. Достатньо лише 8 годин, аби зарядити акумулятор, і електробус проїде 200 кілометрів. Тут заряджається він, ну тут кабель ще треба, повний заряд 8 годин. Всередині тут такі ж крісла, як і в звичайних автобусах. Місця для людей на візках і низька підлога. Але чи знають львів'яни, що цей транспорт трохи інший – їздить на електриці? А відтак і не шкодить екології міста. Перший раз чую. Не знаю, я, якщо чесно, не знаю для чого, але я думаю, навпаки, треба більше робити там, аніж електро. У нас більше проблеми з заторами, ніж бензином. Не знаю. Чи користувалися вже? Ні. До речі, ні. Я вважаю, що нам взагалі потрібно просто більше автобусів, і в тому числі електричних, тому що не вистачає транспорту інколи. Транспорту насправді може побільшати, бо львівський «Електрон» планує серійно виробляти схожі електробуси. Здебільшого їх купуватимуть приватні перевізники, тож і комплектацію на підприємстві обіцяють залежно від побажань замовників. Те, що вони будуть якісні, ні в якому разі ціна не впливає на якість, тому що все прораховується. Я кажу, що буде батарея якісна, бо сьогодні ми вже можемо вибирати. Якщо ще 5 років назад була єдина батарея з Китаю і все, і тільки на одних принципах дії. Це було одне. Зараз їх є цілий ряд, і ми можемо вибирати, щоб вона була якісна і адекватна. Наразі ж єдиний у місті електробус їздить на 22-му тролейбусному маршруті. Отож, львівська мерія цього місця підписала меморандум про закупівлю 250 ось таких нових електробусів. Що цікаво, це тристороння угода між містом, концерном «Електрон» та приватним підприємством «Екопастранс». Планують, що 200 екобусів закуплять саме приватні перевізники, а ще 50 – мерія. Перший електробус зійде з конвейера львівського заводу вже через 8 місяців. Отож, пане Ігоре, то невже, власне, оці електробуси замінять на маршрутах ці старі Богдани та еталони? Друзі, все-таки хотів би десь пояснити, звідки виникла ця ідея. Я в перевезеннях людина нова, працюю фактично жовтня місяця. І коли десь прийшов ці перевезення, для мене було зрозуміло кардинально, що так бути не може, оскільки в частині приватних перевезень ці еталони зрозуміло, що себе вижили. А варіація роботи з БУ транспортом там в дешевому форматі теж не вихід, оскільки ми не можемо проводити там димлящі машини, які будуть сидіти. В частині розробки ж нових автобусів МАЗи, електрони, які сьогодні продаються дизельні, ми були тобто таке вже є, таке є ВТП-1, і нам було б дуже важко щось придумати і конкурувати, тому що зрозуміло, що своя сорочка до тіла ближче, і місто завжди буде захищати своє ТП-1. Тому ми були змушені придумати щось ще кроком далі. І десь в співпраці з електроном виникла ця ідея, оскільки він вже їздить, ну, зрозуміло, не на голому місті, на явному електробусі, створити електробуси, оплатити проєктування електрону з пристосуванням їх під конкретні наші вимоги, які перед нами ставляться, для того, щоб не конкурувати за ТП-1, а його виключно доповнювати. Звідси це взялася ідея. Ми прийшли з ним до міста, і місто, зрозуміло, це підтримало, і це позитивно. І основне, що
місто все-таки усвідомило, що все, що ми підписуємо, може виявитися фікцією, направду, і погодиться, якщо ми не запровадимо єдиного квитка. Тому що ми всі розуміємо, що купівля електробусів, все решта, вона прямо залежить на той момент, коли ми запускаємо наш єдиний квиток, запускаємо спільну мережу, тоді у нас всіх розв'язані руки, ми всі... Пане Ігоре, про електронний квиток поговоримо трошки пізніше. Пане Андрію, хочу у вас запитати. Тобто, от перевізники приватні кажуть, що вони з цією ініціативою прийшли до вас, до міста, щоб закупити ці електробуси. Тобто, на сьогодні ми маємо ситуацію, коли комунальний транспорт, ну, якісно і кількісно виграє у приватних перевізників. Тобто, у нас є значно більше. Скільки на сьогодні у нас є вже нового транспорту закуплено, і чи його вистачає на сьогодні? В нас загалом за останні 5 років куплено 215 автобусів 12-метрових і 38 8-метрових. Угу. Це 18 чазів, 20 атаманів. Атамани з них низькопідлогові, чази трошки ні. Ну, не трошки, а не низькопідлогові. З приватними перевізниками фактично ми ведемо вже більше 2 років жорсткі перемовини про те, що так далі їхати не може. І насправді цього року були б серйозні вже санкції, якщо б не ковід, так, який фактично дуже багато чого поміняв. Які санкції ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що нам не вистачає транспорту взагалі, і мова не йде зараз про те, щоб від когось відмовлятися, розірвати угоду, тому що це може причинити тільки гірше, ніж краще. Так? Тобто на сьогоднішній день, на жаль, краще, щоб був автобус, хоча б еталон Богдан, ніж його взагалі не було. Тому тоді зросте навантаження на інші автобуси. Тобто сьогодні в умовах ковіду ми розуміємо, що нам раптом в 2-3 рази не вистачає кількості транспорту, тому що обмеження кількості перевезень, вони даються ознаки. Що ми пропонували? Ми пропонували певні речі приватним перевізникам, але приватні перевізники в свою чергу вийшли з своєю пропозицією про те, що в майбутньому, ближчому, так, коли електронний квиток поїде, ми зможемо платити вже за кілометр за конкретний транспорт, конкретну суму в гривнях за кілометр транспортної роботи. І це насправді міняє парадигму відносин між приватними перевізниками, містом, замовниками, пасажирами. І в цих умовах, звісно, що більш ефективний операційно транспорт вигідніший, ніж менш ефективний. Так? І в електробуси є велика собівартість. 180 тисяч євро. Але це навіть не дуже високо, тому що насправді, якщо ми говоримо про 12-метрові ті ціни, які ми досліджували до того, то це 300 тисяч євро плюс. Якщо автобус 150... Ну, львівські мази купувались за 120. За 122 тисячі євро, електрони за 147, а електробус коштує від 300. Тобто це різниця в більше, ніж в 2 рази. Тому, коли ми говорили про електробуси або тролейбуси з автономним ходом, то обирали тролейбус з автономним ходом, а тому що є мережа, контактна мережа, та досить розвинута, і б, що вони дешевше на 70-80 тисяч євро. Тобто 220-230, а не 300+. Тому ми вибирали тролейбус з автономним ходом. Як підійшли приватні перевізники? По-перше, треба короткі автобуси. Ми розуміємо, що буде мережа, яка, скажімо, радіальні маршрути потужні, пасажиро з високим пасажиропотоком, і безумовно районного значення, так само в села будуть їздити автобуси з меншим пасажиропотоком. І за нашими розрахунками, близько 200 автобусів потрібно якраз 8-метрового. Але от приватні перевізники свого часу тестували оці мази, але трішки на меншій базі. Власне, чому відмовилися від закупівлі цих автобусів? Дуже великий розхід палива. Білоруси показали себе, ну, розумієте, приватним перевізникам основне, як вже сказала, затрати в даний момент. І короткий маз, він 10-метровий, бо 8,9 база, він споживав те ж саме, що і довгий МАЗ, тобто більше 40 літрів диспалива, що є недопустимо, і, скажімо, це десь конструкторський, я вважаю, що це огріх, тому що, направду, не може 10-метровий автобус брати більше 40 літрів, тому тут білорусам потрібно щось зробити. От ми запитали львів'ян, як от змінився громадський транспорт у місті за останні десятиріччя. Для прикладу, взяли от найбільший спальний мікрорайон Львова, це Сихи, от почуємо. Змінився. В нас на Сихові змінився набагато. У нас тепер дуже багато автобусів, у нас трамвай, у нас тепер з транспортом. То що зранку трохи, от, наприклад, на роботу їхати, сісти на четвірку,
наприклад, є 4 восьмих і 1 четвертий. Виручають трамвай, от, як не говориться. А тепер ще мають тролейбус з сихо з наукою запустити. От. Тепер зовсім по-іншому, так. Тепер більше, як кажу, зручніше стало. Подивіться зараз Сихово, добиратися до міста, в будь-яку точку не добираєшся. От 47А, 46-й, регулярно, каже 5 хвилин. Каже 5 хвилин відсіли в неї є. Так завжди було? Так, ні. Раніше так не було. Ми як старожили, то знаємо, скільки тут треба було чекати, півгодини, то й довше. Або пішки до центру йшов навіть. Ми то було в маршрутках, ті пижики називали, як оселець в банки. Людей. Тепер дивіться, нові автобуси пустили і свобідно можна їхати. Я мама багатодітна сім'я в нас і, власне, транспортування візочка для нас велике значення. Колишні маленькі маршрутки мені цього не дозволяли. А зараз трамвай, тролейбус і великогабаритні автобуси мені в цьому допомагають. Такий недолік, що не... ввечері швидко припиняє свій рух. Хочете сказати, що то є нормальні автобуси? Ні, ну вас питаю. БУ, а ні, не. Оці БУ. А як? Оцей. Дороги погані, ага. Затори багато. Трамваї теж пустили, тільки пару нових, а то все старе. З такими восходами, що пенсіонери не можуть вилізти. Що доброго? Нема нічого доброго. Ну, бачите, різні думки людей. Я до тої пані останньої думав, що ви просто наняли лекторів, які би сказали, як це добре. Ні, радше тих, хто говорили перед нею. Пане Андрію, ну, панове, всі ми розуміємо так, що якісний громадський транспорт – це дороге задоволення. Ну, абсолютно. Скажімо так, зовсім не дешеве. Які інвестиції в це вклало вже місто і чи виправдовують вони себе? Ви знаєте... Ну, це вже точно за мільярд сягнули, і ще за мільярд треба вкласти, щоб розвинути ту інфраструктуру. І я говорю не тільки про рухомий склад, а про все інше, і депо, і трамвайний тролейбус планується відремонтуватись, і ще є декілька вулиць з трамвайною інфраструктурою жахливою. Тобто це сукупно мільярди гривень для того, щоб підняти на інший рівень. Звісно, що транспорт – це одна із основних речей для нормального розвитку міста з точки зору економіки. І людина має мати можливість у тої зручної мобільності та переміщення з одної точки в іншу. Громадський транспорт на сьогодні – це один з наймасовіших шляхів переміщень. Так, якщо говорити цифрами, то це більше 50% людей переміщуються на громадському транспорті. І звісно, що це були цифри до ковіду. Я зараз не готовий сказати. Тобто частина своїм приватним транспортом їздить, так? А 50% так, за нашими замірами 50% це громадський транспорт, 25% приватний транспорт, 15% це пішки, і все інше це велосипеди, таксі і так далі. Тому громадський транспорт на сьогодні – це просто must-have для міста Львова, якісний громадський транспорт. Звісно, що це комплекс, і приватні перевізники – один з великих гравців. І насправді, якщо б приватні перевізники встигали за потребою львів'ян, то я думаю, що місто б не витрачало цей мільярд на транспорт, воно б могло витратити на щось інше. Та? І тут питання, наскільки хто може потягнути, закрити це болюче питання. Хочу підняти ще тему тарифів. Так, якісний новий громадський транспорт – це добре, але все впирається в тарифи, тому що десь треба відбивати вартість одного електробуса, який коштує 180 тисяч євро. Чи готові ви вкладати гроші в новий транспорт при вартості проїзду, який є на сьогодні, 7 гривень? Друзі, дивіться, я би хотів сказати трошки так з іншої сторони підійти. Мені тішить, що місто готове змінити правила. Адже до цього часу ми повинні визнати, що місто грало не за ринковими правилами, а просто створювало свого перевізника, а не рівні умови для всіх. Тому і вартість була зовсім не ринковою. У нас перевезення були, скажімо... А якою ринкову вартість ви на сьогодні? Якщо ви на сьогодні взяти автобуси, які придбали, дивіться, щоб визначити ринкову вартість, потрібно зробити дуже просто. Берете автотранспорт, який ми сьогодні купуємо, в тому числі і автобуси АТП-1. Розбиваємо його на вартість, і тоді бачимо, скільки місто може дотувати від цієї вартості. Щоб ми розуміли, на сьогоднішній день 7 гривень це без вартості автобусів. Тобто це реально сьогодні можна
можна підтвердити, це вартість палива, заробітної плати, прибирання території, всього решта, але в ній немає вартості автобуса. Будь-яко, ні в АТП-1, ні в електротрансі, ні в приватників, тому що приватники вже давно відбили, і, ну, приватники його немає, вони просто його не вкладають. Якщо ж вони їздять сьогодні... на тому, так, що є. Так. А місто купило за гроші з іншого надходження, а не з операційної діяльності. Тому на сьогоднішній день вартість приїзду ця 7 гривень, це є операційна. Для того, щоб ми включили з вами 180 тисяч євро, відбили в автобусі, припустимо, за нормальних 5 років, ну, експлуатаційного здорового глузду, бо більше немає змісту, ми отримуємо ще тих на сьогоднішній день 7-8 гривень, виключно цього. Додавши витрати, які ми маємо операційні, вони нікуди не дінуться, ми з вами отримуємо 15 гривень. Про що, до речі, і пан Андрій говорив, мільярди вони чому виникають? Тому що це фактично компенсація цієї частини проїзду, який не платять мешканці безпосередньо. Тобто, купуючи автобуси в АТП-1, для АТП-1 місто фактично компенсовувало АТП-1 те, що вони недоотримували в людей. На жаль, приватні перевізники цього не мали. Тому сьогоднішню ситуацію потрібно розуміти, що вона така, як є, і тішить, що зараз оці кроки, електронний квиток, компенсаційні ряди, які ми передбачаємо відповідності для програми, які місто зобов'язалося прийняти, вони якраз дозволять оцю рівень конкуренції в місті. І тоді вже можна буде говорити, чи встигають приватники, чи не встигають, наскільки потрібно підтримувати їх комунальні підприємства. Пане Андрію, чи не боїтеся, власне, ви, як представник мерії, що приватні перевізники, купивши, власне, оцей дорогий транспорт, почнуть, ну, логічно вимагати підвищення вартості проїзду? Взагалі, якщо ви, я думаю, що ви відслідковуєте ситуацію з електронним квитком, я в одному з влогах якраз розказував про те, що буде взагалі мінятися система тарифікації для квитка, для пасажирів, так. І так само будуть мінятися відносини місто-перевізник через оператора. І тариф, в першу чергу, нас буде цікавити не разовий тариф, як це сьогодні відбувається. Та? І на превеликий жаль, якщо б не було стільки спекуляцій з тим тарифом, то була б ситуація інша. Так само і по ремонтах ми бачимо, і по всьому іншому. Що якщо є купа спекуляцій, то звісно, що люди, на яких впливає думка виборця, можуть міняти свою поведінку. І це насправді, з одного боку, неосвіченість людей, які, може, не все знають. Та? І то, відповідно, нам треба більше, краще комунікувати. З іншого боку, це може не до кінця фаховість спекулянтів, та? Ці очі опозиції. І що буде відбуватися? Сьогодні важливо 7 гривень, тому що це якби прив'язано зразу, що ніби міський голова оце допустив, підняття і так далі. А насправді, чому ніхто не виходить, коли дизель дорожчає, долар дорожчає? Ну, ніхто нікуди не виходить, ніхто не забастовки не влаштовує. А тільки як результат коригується тариф, то зразу в нас виникають купа людей, які проти цього. Ну, це ж нелогічно, непослідовно. Тобто, коли ви допускаєте одне здорожчання, що може призвести, то ви на другий етап вже виходите, на першому нічого. Пане Андрію, про спекуляції зрозуміли. Про електронний квиток. Давайте розвинемо тему. Я знаю, що цього тижня приїжджає делегація, так? Вони тобто це вже не якась там така тема майбутнього, а це вже конкретні речі, які робляться. Давайте перейду до тарифу тепер. Тариф, потім приїзд. Тариф. В першу чергу буде важливий місячний безлімітний абонемент. Тому що всі мешканці, хто курсує, кожен день пересувається містом громадським транспортом, для нього буде вигідніше купити разовий квиток. Так. Разовий, місячний, кажу, квиток. І місячний квиток буде включати абсолютно весь транспорт в межах ОТГ. І це важливо. Якщо буде разовий квиток 10, 15, 20, це взагалі не буде мати ніякої різниці, тому що людина купила, не знаю, там 200, 300, 400 гривень місячний і курсує щодня. І це буде для нього означати, може, і 5 гривень разовий, може, 7 гривень разовий. А це абсолютно поміняє логіку сприйняття того тарифу. А для приватного перевізника і для будь-якого іншого, оператор буде платити за кілометр транспортної роботи. І тому, що пані озвучувала, що рано з'їжджають з маршрутів, так. Це стосується в першу чергу приватних перевізників, і в першу чергу тому, що немає пасажира достатньо, і вони кажуть, ми не зберемо на паливо, ми з'їжджаємо. І ми періодично штрафуємо, відверто кажучи, та? І періодично, тому що зараз трошки ситуація розказував інше. АТП зараз курсує там до 10-11 години вечора і виконує ті функції. Тепер будуть всі виконувати, тому що ми кожному будемо платити за кілометр. Тільки з'їхали, отримали штраф. Тобто у нас вже абсолютно стають інші умови.
А що стосується тарифу і дофінансування, то це треба обрахувати все разом. Там у нас є зараз приблизні цифри. Пане Андрію, я хочу, щоб пан Ігор відреагував на оці з'їзди, а потім ми перейдемо, дивіться, власне, друзі, до цієї делегації. Виконуємо ті завдання, нас дійсно штрафують, але те, що я вам з самого початку казав, в приватних перевізників немає кишені великої, як міський бюджет. ПТП один воно є. І десь зрозуміло, що оці негативи, в зв'язку з тим, що йому дотують, і повинно брати на себе АТП-1. Коли ми говоримо про вартість проїзду, я не буду великим Нострадамусом, так, але всі повинні зрозуміти, що разовий приз, однозначно, він буде здисконтований десь. Але я що починав свій спіч перед тим? 7 гривень коштують витрати, і 7-8 гривень коштує цей транспорт. Умовно. Тобто кожен собі повинен зрозуміти, проїзд буде десь розраховуватися з району 15 гривень. Це моє передбачення. Можливо, порахують інше. Інше питання, що, можливо, його зроблять багатим, пакетним, знижки і так далі. Але якщо сьогодні взяти, це є та правда. Якщо ви сьогодні виїжджаєте за кордон, платите 1.5 євро. Всі кажуть, ой, так це ж за кордоном, так це як? Друзі, зачекайте, добре, що за кордоном дешевше? Автобус? Ні. Ми платимо це саме. Паливо? Ні. Та сама вартість запчастини? Ні. Окей, єдиний дисконт може бути на оплаті праці водія. Там це буде 1.000 євро, але у нас вже 600-700. Тобто от порахуйте, сядьте ці цифри, сумуйте і подумайте, наскільки ми можемо їхати дешевше, ніж за кордоном. Ну, це ж просто. Тому я кажу, на сьогоднішній день 15-20 гривень це то, якщо ми сьогодні... І це може будь-який економіст підрахувати, це в нормальних умовах, не в карантинних, при повному навантаженні. Ну, це буде наша проблема. Це буде проблема оператора, який буде збирати, слава Богу. Але знову ж таки стає друге питання. Місто зможе поставити і 2 гривні, але тоді воно забере за дитячого садочка і доплатить. Розумієте, це все просто. Це те, що я хотів закінчити. Тариф буде залежати від того, скільки ми визначимо дотації на транспорт. І все. Він може лишитися і 5 гривень, а місячний абонемент може коштувати 20, якщо решту дофінансує бюджет. Тому ми це все вже будемо обговорювати після установки валідаторів. І установка валідаторів почнемо. Цього тижня, так? Приїжджають експерти, розкажіть, які предметні вже кроки будуть? В березні підписали контракт на впровадження електронного квитка. В травні зафіксували початкову дату початку впровадження. 18 місяців є на все, щоб поставити, протестувати, виправити всі помилки. Ми очікували раніше приїзду, на превеликий жаль, були обмеження щодо в'їзду іноземних громадян. Вони цього тижня вже приїхали, з понеділка працюють. Зараз вимірюють всі транспортні засоби, прокладання кабелів. Для того, щоб це замовлення лишити, всі кронштейни розраховують, на який тип, як правильно, де поставити. І ще є ряд робочих питань, які будуть узгоджені цього тижня. Це означає для нас, що вони починають виробництво валідаторів, десь мають до листопада-грудня вже зібрати робочу станцію в себе, відтестувати це і віддати вже це в масове налаштування самих бортових комп'ютерів. Тобто реально, комп'ютерів. Коли львів'яни можуть очікувати, що вони зайдуть і побачать на свої очі оці валідатори? Ну, тут, я думаю, що з наступного року вони вже почнуть встановлюватися. Як ми це будемо запускати, ми ще продумаємо, тому що цей процес не буде простим. У нас інша проблема зараз – це видача пільгових карток. І зараз думаємо, як це швидко почати збирати всі дані на квитки. І крім того, ми все одно не чекаємо електронного квитка. Ми зараз застосовуємо на автобусах, на 3А, наприклад, почали встановлювати безготівкову оплату для того, щоб на комунальному перевізнику вже це поставити найближчі тижні і людей якби приучати до безготівкових форм оплати. Тобто ми не чекаємо ніяких процесів, ми даємо можливість людям. Ви знаєте, що на електротрансі насправді вже електронний квиток, яким називають в Україні безготівкову форму оплати, працює вже декілька років і активно користуються попитом. Пане Андрію, от ви згадували про валідатори. Вочевидь, вони будуть встановлюватись не лише в новий транспорт, а й вживане. От берлінські вагони. От зрада чи перемога? Ще один кейс розвитку громадського транспорту Львова, який я пропоную обговорити більш розлогіше. Вже 2 роки ці вживані трамваї курсують містом з дверима, які не відчиняються. Так тоді писали всі комунальні диванні експерти. Загалом місто придбало 30 таких вживаних вагонів в Німеччині після повного капремонту. От давайте послухаємо, що кажуть пасажири, які щодня їздять так званими берлінськими вагонами, зокрема на 3-й трамвайній гілці. Саме ці трамваї з м'якими кріслами, вони досить комфортні, досить швидко їдуть, особливо зранку. У межах 10 хвилин я добираюся до Сахарова на роботу. Так що, не можу сказати, що
не стикалася з тим, щоб десь ламався по дорозі трамвай. Тобто не було такої ситуації, я вже другий рік їжджу ним. Якщо порівнювати зручність відносно там інших маршрутів, до прикладу, шістка, яка курсує на вокзал, або ж інші маршрути старого типу, ці однозначно зручніші, як на мене, більш автоматизовані, більш м'які в русі, тому що коли ми їдемо по нашій Бруківці Львівській, вони інколи кидаються настільки в сторону, що страшно всередині сидіти. В цих вагонах куди комфортніше. Ці нові краще їдуть, набагато краще їдуть. Старі, звісно, там ламалися часто, а ці дуже хороші. І тепліші, і краще, і м'якіші, і зручніші. Самі бачите, такі крісла для пасажира. Сідає в зимі, вже не примерзає, допустим, з мокрими штанами, да? Як там сніг звідки падає мокрий. От, а ці тримання для пасажирів зроблено, а в салоні, в кабіні тут взагалі. Зеркало, обогрів, зеркало, все, все бачу, нікуди не виходячи, я все бачу. І там камери навіть є. І то є взагалі. Порівняти, то нема що приїхати. Запорожець, ну, марки. На мою думку, то хоч таки, аби їздили. Ну, вже ходять в нас люди в живому одязі. Я так розумію, там списують, нас купляють. Ну, не знаю, я не експерт по транспорту. Ну, вважаю, якщо воно працює, може послужити кілька років, то, мабуть, таки варто. Ці, мені здається, все-таки краще, ніж були ті, які їздили років 5, 7, 10 назад. От, Банава, мені запам'яталося, як оця жіночка порівнювала ці вагони з вживаним одягом, які люди таки носять, так? От, львів'яни ж їздять на вживаному транспорті приватному, так? Так само привозять і користуються. Чому ж тільки галасу було довкола, власне, цих берлінських вагонів? Пане Андрію, на вашу думку. Двері, казали, не відчиняються. Так, ви ж бачите, що 2 роки вони зачиненими дверями їздять. Досі так і не навчилися відкривати. Ну, насправді... 2 маршрути ви закрили, так? 3-й, 6-й маршрут. Зараз тут пан, який казав 6-й маршрут, сказав, він на 6-му, переплутав. Так. Так. Тому що на 6-му теж їздять такі самі, як і Т-4 ДМ. І, ну, я як користувач 3-го маршруту можу сказати, що це точно є велика різниця. Крім того, що вони більш надійні, менше споживають електроенергії, вони ще й зручніші для людей. І 2 роки їх ніхто практично не ремонтує, вони собі їздять в нормальному стані. Там єдине, що треба... З пантографами були якісь? З пантографами були, да, бо наша контактна мережа насправді ще не німецького рівня, і ми до того тільки йдемо, і були проблеми. Загалом, на сьогодні, якщо б ми 2 роки тому купили 60, то було б в 2 рази краще, ніж 30. Та ми б закрили більше питань. Ні, ну цифри говорять самі за себе. Так, один оцей берлінський вагон коштує до 20 тисяч євро. При цьому електронівський вагон – це 1 мільйон, що не менше. Так? Тобто тут у нас є суттєва різниця. Пане Ігор, дивіться, тобто приватні перевізники теж свого часу купували вживаний транспорт. Які плюси, які мінуси ви в цьому бачите? Чому все ж таки не пішли оцим шляхом, не шукали автобуси у Європі? Друзі, дивіться, я чому не пішли? Я все-таки після цього з паном Андрієм, думаю, після студії переговоримо, тому що не можна рухатися одним шляхом і відкидати всі інші. Електрон розробляємо, ми запускаємо. Але окрім того, ми можемо розглядати екологічну заміну транспорту і газові, з яким ми експериментуємо вже протягом року. Тобто ми не закидаємо ці ідеї. Питання просто знайти те, що буде добре для нас і якісне. Ми пробували Вольво, ми вже пробували Мани. Ми в цьому дуже тестуємо, і я, наприклад, напевно, зроблю таку загадкову посмішку в цей момент. Не факт, що ще до кінця року ми не побачимо оновлення екологічними газовими. Невелике, зрозуміло, не масштабне, як цей, але не факт, що все-таки наші дослідження, тому що це не зі стелі, ми вже з газонями працюємо, починаючи з грудня місяця, все-таки закінчиться певним таким успіхом, і приватні перевізники, скажімо, зможуть забити гола ЛКП нашому АТП-1, хоча б тим, що привеземо з кондиціонерами їх. Панове, я хочу підсумовувати нашу розмову, і на вашу думку, по черзі, коротко, буквально, то чого більше, власне, в темі громадського транспорту, міста зради, власне, чи перемоги? Пане Андрій. Ну, я думаю, щоб просто цифри взяти за 3 роки, там, за 5 років, що куплено до того і зараз, я думаю, що це точно перемога. Навіть якщо порівняти з іншими містами, які відсоток оновлено, зараз трамваїв, тролейбусів, автобусів разом комунальних перевізників більше 70% оновлено. І це надзвичайна перемога насправді. Тепер в нас є потреба дотягнути, допомогти нашим колегам, приватним перевізникам дотягнути до рівня, зробити електронний квиток, зробити, виділити громадський транспорт від заторів з різноманітними шляхами, та, але точно, щоб він рухався без заторів. Бо інакше ніякий новий транспорт нас не витягне перевезення, якщо він буде стояти в заторах. Тому це обов'язково треба рухатись далі, послідовно і
вирішувати ці питання. Пасибі, пане Ігор, тобто оцей перехід від іржавих богданів і еталонів до електробусів, це, звичайно, ну просто квантовий стрибок. Ваша думка, тобто на сьогодні що ми маємо? На сьогоднішній день те, що я казав, якщо це вважати перемогою, то я вважаю, була несправедливе перегинання в сторону комунального транспорту, яке не дозволяло розвиватися. Але від якого вигнав пасажир? Але воно не дозволяло розвиватися приватним перевізникам. Я надіюся, і що підписання меморандуму і новий погляд влади на цю співпрацю дозволить все-таки вирівняти приватного перевізника і комунальний, і це однозначно буде позитивом, і динаміка росту і забезпечення транспорту, коли ми отримаємо рівні можливості для різних гравців, а це те, що я говорив, електронні витоки дотації на всіх, а не купівля комусь транспорту, оце буде, направді, квантовий стрибок, і тоді питання електробусів буде не таким фантастичним, як воно видається сьогодні. Отож, їхати якісним громадським транспортом, приватною автівкою, ровером, самокатом, чи може пройтись пішки, поки погода дозволяє, то ваш особистий вибір. Головне, щоб це пересування із точки А в точку Б вам приносило задоволення, а не псувало настрій. Це була програма «Стінка на стінку». Злободенну тему транспорту сьогодні ми обговорили із заступником директора міського департаменту ЖКГ та інфраструктури Андрієм Білим та керівником концерну «Екопас Транс» Ігорем Самирдаком. Дякую вам. А я нагадаю, що на порталі «Західне» триває наше тематичне інтерактивне голосування. Нам цікава ваша думка, а ми зустрінемось, як завжди, наступної середи о 21:00. Щасти!